Інвазивна протокова карцинома молочної залози. Саме такий діагноз пані Анжеліка почула від лікарів у жовтні минулого року. Жінка каже, ці слова стали справжнім шоком для всієї її родини. Хвороба прогресувала занадто швидко. Перші симптоми недуги вона почала відчувати уже на третій стадії раку. Корекція рухів в письмі. Ну, на велосипеді я все їздила на велосипеді. Один раз впала з велосипеда, другий раз не встигала затормозити і встати. От так все почало. І, думаю, нерви, бо що нервозилася. А то вже в мене було, і воно сиділо там. Жінка каже, ракові клітини з залози швидко мігрували в інші органи і призвели до ураження нирок, печінки та головного мозку, у результаті чого її паралізувало. Паралізувало мені праву сторону, потім тут в хусті мене витягли з того стану. Ну і дотепер я ще так маленько. Далі пішли ми в Ужгород, після того сказали, що в мене пухлина. Вона вже в кінці січня пішла на променеву терапію в Ужгород. Прийняла 5 променевих терапій, тому що кожну п'ятницю треба було її забирати, така в них система. В неділю вона виїхала, в понеділок їй стала 6-ту променеву терапію, вівторок. Подзвонили чоловікові, забирайте її геть, ми не знаємо, що з нею робити. Хай назначає її сімейний лікар разом з онкологом. Все. Значить, від неї відмовилися, відправили її помирати. Бо це виявилося, що це у голові не опухлина, а карцинома, тобто метастаза. Але метастази пішли в неї і в печінку, і в легені. За словами пані Анжеліки, ще кілька років тому вона відчула у лівій молочній залозі утворення розміром з горошину, але не надала цьому значення. Зараз жалкує про свій вчинок, адже якби вчасно звернулася до лікаря, лиха б можна було уникнути. Виявляється, що в нас на Україні теж є родичі, які так само із грудними пухлинами і все вирізали, і ми то не знали. У нас було зібрано на першу променеву терапію 145 тисяч, яка коштувала 125 тисяч, це тільки лікування, бо там ще проходили процедури, її ще очищали, бо вона ще й вчасно не поїхала, їй треба було вже 8 березня бути там на хіміотерапії, але вона ж поїхала 17, бо в неї запалення легенів було. То знаєте, то після променевої терапії ослаблений організм, людина хоч то може. Вона ще ходила і аналізи здавати, і ходить між ковід. В загальному на лікування пані Анжеліки родина вже витратила близько 500 000 гривень. Це і власні заощадження, і гроші взяті у борг, і кошти зібрані завдяки небайдужим людям. Наразі всі ресурси вичерпані. До того ж, пані Анжеліка виховує важкохворого сина, тож грошей на лікування більше немає. Родина звертається до всіх, хто здатен допомогти хоча б якимось фінансами і таким чином врятувати життя їхньої дочки, дружини та мами.